Бахмут, Торецьк та Лиман. Такий вояж зробили волонтери та представники влади Рівного. Вони відвідали наших військових, які перебувають у складі Рівненського 14-го окремого стрілецького батальйону під командуванням легендарного рівненського командира з позивним «Бегемот». Передали нашим захисникам різноманітну допомогу. Так зараз виглядає місцевість за декілька кілометрів від Бахмута. Втім, наші рівненські військові не падають духом. Позивний «Зеля», ми робимо усе для вашої перемоги, а ви робіть для нашої. Тримаємо тили міцно. Сюди завітали волонтери, аби підтримати наших земляків. Передали також і допомогу, зокрема, сучасний реанімобіль. Вдячний від нашого підрозділу всім, хто нам допомагає. Вдячний за ось це авто, яке отримали наш медичний підрозділ. Всім дякую. Ми переможемо і слава Україні! Тут нині боронять Україну бійці Рівненського 14-го окремого стрілецького батальйону. Це наш солдатський обід. Дуже вкусний, м'ясо нам привезли, нас підтримують. Всім, о, бачите, що в нас все, всього вистачає. Щоб не думали, що в нас тут щось обіжає. І палички навіть. Да, все, все, все вистачає дуже. Їж не хочу. Да, там, ну. тут, що ж, все є. Дякуємо за підтримку. За... Дуже приємно, коли підтримують такі важливі часи. Рівненські військові розповідають, постійно відчувають підтримку з Рівненщини. Це допомагає їм виконувати бойові завдання. Привіт для вулиці Чорновола і для всіх містян міста Рівного. Дати їм здоров'я і підтримки, ми чекаємо від них. А ми будемо триматися тут. Всім привіт. Бажаю всім найкращого в цьому житті. Дехто сумує за своїм попереднім місцем роботи, але обіцяє обов'язково повернутися. Передаю всьому колективу Пурі привіт. Всіх благ вам. Не забувайте мене, скоро вернуся, будемо ще далі разом працювати. Також рівненських військових нагородили подяками та іменними годинниками. Героїчно ведуть боротьбу за захист нашої української землі. Наші бійці. Бійці 14-го окремого стрілецького батальйону під керівництвом Валерія Білецького, позивний «Бегемот». Дякуємо нашим бійцям за захист. Сім'я та родина – це одні з тих, які не дають падати духом нашим військовим. Передаю для жінки, для дітей привіт. Будемо живі, не помремо. А легендарний командир Рівненського 14-го окремого стрілецького батальйону з позивним «Бегемот» звернувся до рівнян. Рівняни, що хочу вам сказати? Дякую, що ви не забуваєте нас. Дякую вам за вашу допомогу, не тільки матеріальну, але й духовну. Дякую, що за нас молитесь. Зараз такі часи, дуже важкі часи. Прошу зрозуміти. Не кожен може витримати те, що тут комусь приходиться витримувати. Тому ставтесь до цього толерантно, виважено. Рівненські військові просять усіх не забувати, що в Україні все ще триває війна. І пообіцяли обов'язково повернутися з перемогою. Павло Невесенко, новини Рівного.